My name is Anastasia. I'm First Aid of the Soul Training Coordinator. Мене звати Анастасія, я координатор з тренінгів організації First Aid of the Soul. And we are welcoming you to today's workshop, І вітаю вас на сьогоднішньому воркшопі Helping Children and Adolescents Cope Through Times of Trauma and Grief, a brief overview and techniques. на тему того, яким чином діти та підлітки справляються з горем та травмою, огляд технік та практик. Our presenter today, Wendy Bradley. Проводити нашу лекцію сьогодні буде Венді Бредлі. She is an amazing psychotherapist from Connecticut. Надзвичайно талановитий психотерапевт зі штату Коннектикут. And she is also our coordinator for supervision groups. І також наш координатор супервізійних груп. Before we start, I have a few housekeeping things to remind. Перед тим, як ми розпочнемо, декілька організаційних питань. Today's training will last around hour and a half, hour 45 minutes. Сьогоднішній тренінг буде тривати приблизно годину 30, годину 45. I would like to introduce our interpreters today. Представлю вам наших сьогоднішніх перекладачів. Kate Lamaka is going to join us for half of the time, maybe. Мене звати Катерина, я буду робити для вас синхронний переклад першу половину тренінгу. And at the second part of the training, we have Max to cover our questions and answer session. І мій колега Максим буде перекладати під час запитань та відповідей у другу половину тренінгу. Right, and please check the chat for some of our updates and for some information if you would like to know more about First Aid of the Soul or you have questions how to sign in for groups. Також ми будемо надсилати в чат інформацію про нашу організацію, тому слідкуйте, будь ласка, за повідомленнями, якщо вам хотілося б знати про нас більше, або зареєструватися на інші наші події. We will also, if you have any questions or concerns, you can also place them in the chat. Якщо у вас є якісь питання або зауваження, також їх можна писати в чат. And at the end, we will have some time to answer your questions. І в кінці у нас буде час на відповісти на ваші питання. And I think we can start. I will pin Wendy. Думаю, що зараз можемо починати. Зараз закріплю Венді на екрані. And I will open the slides, Wendy, in a second. І відкрою презентацію. Translation. We will have the simultaneous translation now. You can see in the bottom of your screen a little globe. Першу половину тренінгу будемо працювати з синхронним перекладом. У нижній частині свого екрану ви побачите невелику іконку у формі глобусу. You can click on this icon and choose the language you prefer, English or Ukrainian. Не можна натиснути на неї і обрати ту мову, якою ви бажаєте слухати семінар, або українську, або англійську. I will turn this option in a second, so you may not see it right now, but I will turn it in a За second. секунду я включу цю функцію, і ви побачите можливість вибору. And Natalie, one of our technical support today, she will post the instruction in the chat. Наталія сьогодні буде надавати нам технічну підтримку, і вона запостить інструкцію у чаті. Okay. So you can click. Зараз ви можете натиснути та обрати мову, яку ви бажаєте слухати переклад. And I hope everything works. Я and сподіваюся, I'm going to функція open the працює. presentation. Сподіваюся, всі мене чують. І зараз ми відкриємо презентацію. Дякую, Анастасії. Дякую всім за те, що приєдналися сьогодні до нас. Мене звати Венді Бредлі, і я ліцензований, сертифікований арт-терапевт. І я переважно спеціалізуюся на роботі з дітьми у стані горя та травми.
Отже, сьогодні ми з вами поговоримо про деякі техніки і про деякі інструменти, про деякі того, як працювати з цими дітьми. Але знову ж таки хочу підкреслити, що важливо мати такий фундамент, базові інструменти для того, щоб розуміти, яким чином ці інструменти та техніки застосовувати. Будь ласка, наступний слайд. Отже, зараз ми поговоримо про це. Будемо говорити про травму та горе. І горе також, до речі, вважається як одним з критеріїв травми. Я вирішила для вас розбити цю інформацію на декілька базових блоків, базових критеріїв того, що можна вважати дитячою травмою. Ось декілька таких прикладів травми. Але, звичайно, цей перелік він не є вичерпним. Ми знаємо, що деякі діти могли пережити одну з таких подій, травматичних подій, деякі діти пережили декілька травматичних подій. Отже, це така загальна інформація щодо того, що можна вважатися травмою. І, наприклад, якщо важливо пам'ятати, що навіть якщо дитина пережила такі події, це не означає, що дитина автоматично буде травмованою. Ми будемо говорити про рівні глибини травми пізніше. Отже, що вважається дитячою травмою серед дітей і підлітків? Що ж, в першу чергу, це фізичне, сексуальне або емоційне насильство. Навіть нехтування може кваліфікуватися як травма, стихійні лиха. Ми часто спостерігаємо по всьому світі. Так, це вважається також травмою, тероризм вважається травмою. Звичайно, що якщо ми говоримо про досвід людей в Україні, яким довелося покинути свої домівки, переїхати у інші країни, біженців, людей, які пережили війну. Тобто саме самих людей, про якими вам доводиться працювати, це також вважається з критерієм травми, незалежно від того, чи людина особисто постраждала, чи вона була свідком таких подій, як бомбардування і так далі. Чи якщо людина навіть люди, які перебувають у іншій частині країни, більш безпечній частині країни, це все одно може бути травмою для дітей, якщо розлучення з сім'єю, якщо сім'ї довелося приїхати, це також травма. Насильство в сім'ї або громаді, звичайно ж, вважається травмою. І сьогодні і далі раптова втрата, смерть близької людини, безпосередня тема нашої сьогоднішньої лекції. Навіть якщо ми знаємо, що близька людина хворіла, що вона загинула через хворобу, для дитини це травматично, а особливо якщо смерть сталася раптово або якимось жахливим чином, це також дуже травматична подія. Деякі діти можуть постраждати від медичної травми, тобто якщо людина пережила поранення або людина пережила лікарню, це може бути також травматичний досвід. Вживання психоактивних речовин, чи це робить хтось з родичів, чи це проживання в одній людині з наркозалежним, чи це власний досвід вживання алкоголю або психоактивних речей. Тому що часто ми спостерігаємо таку поведінку серед підлітків. Нарешті, стресові фактори, що пов'язані з сім'єю військовослужбовця, наприклад, як в Україні розповсюджена ситуація, коли батько дитини знаходиться у армії на військовій службі, це відбувається травма розлучення, можливо, це також вважається дитячою травмою або підлітковою травмою. Фактично, будь-яке порушення звичного способу життя, яке може привести до дисрегуляції поведінки дитини, може вважатися травмою. Наступний слайд, будь ласка. Отже, дуже важливо, щоб ми подивилися, поговорили про травму та горе, в залежності від вікової групи, тому що діти в році від 0 до 6 років будуть реагувати дуже інакше, ніж роки з 12 років до 12-16. Вони будуть реагувати інакше, тому що в них різний рівень розвитку організму та головного мозку. У їх мислення, наприклад, у більш молодих фактично вважається, що у людини повністю мозок розвивається лише у віці 25 років мислення. Але здатність навчатися, здатність спостерігати за тим, що відбувається навколо, дуже відрізняється в залежності від віку. Наприклад, маленькі дітям дуже складно поратися з тривожними та
пригнічуючими ситуаціями, тому що у них ще не сформувалося логічне мислення. Логічне мислення формується у дитині лише у віці приблизно 12 років, але навіть після 12 років дітям іноді складно розуміти усю цю інформацію. Саме через це я вирішила розбити реакції на різні стадії для дітей, які прожили горе та або травму. Діти дошкільного віку, ось ви бачите декілька симптомів, прикладів характерної поведінки, на яку треба звертати увагу. Я буду говорити про це. Ви такі по шкалі, тобто, наприклад, по шкалі такої патології. Тобто, якщо у нормі дитина поводиться приблизно так, як ми очікуємо, так іноді дитина може капрізнічати, може не поважати дорослих, може нас відштовхувати, але дитина ходить в школу, дитина більш-менш регулярний розпорядок дня, дитина нормально харчується, але у травмованих дітей, у дітей зі складною травмою, тобто коли декілька шарів травми накладаються один на одного, ми будемо спостерігати такі дуже виражену патологічну поведінку, аномальну, дезадаптивну поведінку. Це ознаки, на які треба звертати увагу. Але це, звичайно, не завжди є такі очевидні, такі конкретні показники. Чи ми дивимося, наскільки ця поведінка є дезадаптивною для дитини, дезадаптивною для родини, дезадаптивною для оточуючих. І саме тут в гру вступаємо ми, люди, які задача, як давати підтримку. Тому що, по-перше, це страх бути розлученими з батьками опікуном. Невеликий, помірний страх такий є нормальний, але якщо дитина починає плакати, починає влаштовувати істерику кожен раз, коли, наприклад, дитину підводиться йти в школу, то це вже індикатор травми. Частий плач або спалахи гніву. Знову ж таки, двохрічна дитина буде плакати. Звичайно, дитини будуть спалахи гніву. Трьохрічна дитина, чотирьохрічна дитина, у них будуть спалахи гніву, але дуже важливо спостерігати. Але якщо це відбувається постійно, через якісь дрібниці, це вже тривожний дзвоник. Потім регрес у поведінці, дитина хоче спати з батьками, у дитини починається енурез після того, як дитину вже привчили до туалету. Дитина, наприклад, перестала багато років назад смоктати великого пальця, а потім після смерті батька вона знову повертається до цієї поведінки, триматися за маму, спати з мамою, то це також тривожний дзвоник. Діти у цій віковій групі для них також характерне так зване магічне мислення. Дитина може подумати, якщо телефон тата все ще тут, значить, тато може нам зателефонувати, навіть незважаючи на те, що тато помер. Тато може зателефонувати нам з того світу, може відправити повідомлення. Тобто, тому що у дитини ще не сформувалося мислення, вона не розуміє ще не з минулого майбутнього і не розуміє незворотності та реальності смерті. Це також важливий фактор. Дитина може також нехтувати школою, в неї може порушуватися режим харчування, вона може демонструвати агресивну поведінку, як я вже казала. Якщо ж ми візьмемо категорію дітей віком більше 12 років, вони можуть демонструвати надмірне занепокоєння, вони можуть казати, я так переживаю, але це переживання не прив'язане до реальності. Наприклад, дитина каже, я переживаю, що ось ця річка вийде через берегів та затопить наш будинок. Хоча найближча річка знаходиться за 100 кілометрів від дому. У дитини це хвилювання, воно нелогічне, але дитина все одно буде його висловлювати. У дитини погіршуються проблеми зі сном. Діти в такому віці можуть дуже рано прокидатися, або дуже-дуже важко може бути людині заснути. Людина може просинатися посеред ночі, чи кричати, звати батьків, звати опікунів, скаржитися на дуже яскраві та потужні кошмари. Діти, які пережили втрату, вони можуть пересоналізувати смерть загибелі близької людини, можуть вважати, що це моя провина, у них можуть починати проблеми з домашнім завданням, з гуртками, вони не слухають, я не вивчив уроки, через це мама померла, це моя провина. Тобто дитина персоналізує цю ситуацію. Також дитина може демонструвати спалахи агресії та гніву. Дитина скаже, ні, не буду нічого робити, ні, не піду в школу, ні, не буду робити те, що ти мене просиш. І тут може бути дуже складно змусити дитину щось робити.
І я б сказала, що таким чином проявляється страх, тривожність та нерозуміння того, що відбувається. І в такому випадку дуже важливо знайти спосіб допомогти дитині. Ми поговоримо про ці техніки трошки пізніше, але дуже важливо, що це може бути безпосередньо, не бути безпосередньо пов'язано з ситуацією. Приблизно у році 9, 10, 11, 12 років дитина може демонструвати підвищену тривогу щодо смерті. Дитина, у якої ніхто не помер, навіть у родині раптом починає переживати про смерть. Можливо, це була як травматична ситуація, така як розлучення або переїзд через війну. І, можливо, тобто у дитині безпосередньо ніхто з родичів не загинув, але дитина раптом починає говорити про смерть, переживати про смерть, починає запитувати, а як це, коли людина помирає? А що це значить, що Бог забрав мого другу? А що, а що стане, якщо я засну, то не прокинуся? А що станеться, якщо я засну, я просну, і всі будуть помери, і всі помруть? Тобто дитина буде намагатися зрозуміти суть цієї поняття смерті. Це також ознака травми, коли людина намагається контекстуалізувати свій досвід, навіть якщо цей досвід безпосередньо не пов'язаний з особистою втратою. Діти у році від 6 до 12 років через хвилювання, страх, травму не можуть розвиватися дуже розповсюджені соматичні реакції, дуже розповсюджене явище. І ці соматичні реакції на травму можуть виражатися в тому, що дитина каже, я почуваю себе недобре, у мене болить живіт. Дорослі іноді тобто людина може скаржитись на головний біль, на біль в животі, відмовлятися ходити до школи. І це також може бути пов'язане з травмою, з тим, що дитина стримує ці емоції, не може зрозуміти ці емоції. І, відповідно, в неї виникає реакція від головних болей та болей в животі. Іноді ми також спостерігаємо, якщо відбулася травма, смерть у сім'ї, наприклад, чи розлучення. Особливо після сильних конфліктів ми можемо спостерігати явище так званої дорослої дитини, коли дитина намагається брати на себе роль зниклого батька або матері, або опікунів, прибирати у квартині, дуже добре себе поводитися, намагатися дбати про батьків. Тобто і у травматичній ситуації це може вказувати, це може бути ще одною ознакою травми, якщо дитина підкреслено гарно себе поводить. Це може бути ще один тривожний дзвоник, який вказує на необхідність звернутися з допомогою. Якщо це ми поговорили про вік дітей десь від до 12 років, зараз ми поговоримо про дітей від 13 до 18 років. Я б навіть віднеслася до навіть людей від 22 років, тому що в мене у самої 18-річна донька, і я б вам сказала, що вона все ще дитина, їй все ще доводиться вчитися, як правильно боротися з собою. Отже, що можна вважати ознаками травми у підлітків, і на які симптоми варто звертати увагу? Перше, я б сказала, це проблеми зі сном. Проблеми зі сном серед підлітків будуть дуже відрізнятися від проблем зі сном у маленьких дітей. Ми тільки що з'ясували, що у маленьких дітям складно засинати, вони прокинаються раніше, вони втомлені протягом дня, але не здрімають, але підлітки навпаки будуть спати більше і більше і більше. І це вже буде схоже більше на ознаки депресії у дорослої людини, коли у людини загальна апатія, коли це може бути схожим на лінь, тому що людина не хоче вставати з ліжка. Біологічно, через свої циркадні ритми, підлітки хочуть сидіти довше ввечері. Через гормональні зміни вони можуть засиджуватися допізна і потім спати цілий день, або можуть дрімати вдень, або можуть постійно скаржитися на те, що вони не виспалися. Також можуть проводитися багато часу за екраном постійно, дуже складно намагатися ніби втікти від реального світу у світі на екрані, намагаючись заглушити себе, втекти під травми та втрати, які вони пережили в реальності. Як я вже сказала, загальне нездужання, апатія, дитина може відмовлятися від спортивних гуртків, дитина може казати, що нічого немає сенсу,
сенсу, можуть починати задавати питання щодо сімейних релігійних переконань, може думати про те, що таке Бог, може злитися на Бога, якщо дитина вірить у Бога. Тобто людина може починати ставити під сумнів свої духовні переконання, людина може шукати додаткову інформацію про релігію, дитина швидко впадає у гнів. Підлітки, в принципі, швидко впадають у гнів, незважаючи ні у будь-якому випадку. Але тут настрій дитини, травмованої дитини стає ще більш нестабільним. Іноді я знаю, іноді підлітки можуть навіть розпускати руки, можуть проявляти фізичну агресію. Якщо дитина втратила близьку людину, чи то хтось з батьків, чи то друг, така дитина, скоріш за все, буде більше проводити часу з однолітками, намагатися формувати маленькі групи друзів, а не проводити час з родичами. Тому що навіть в нормальних ситуаціях підлітки більше схиляються до дружби з однолітками, але в умовах втрати або травми це лише підсилюється, тому що це дає колективну підтримку у рамках процесу скорботи. Підлітки також проявляють соматичні реакції, це соматичні реакції. Так само, як у дітей, це можуть бути абсолютно реальні проблеми, тому що ми знаємо про зв'язок тіла з мозком. Ми знаємо про психосоматику, тому коли ми говоримо про як про маленьких дітей, так і про підлітків в умовах екстремального стресу або тривожності можуть виникати соматичні реакції, особливо у дітей з тривожністю, вони можуть скаржитися на симптоми з боку ЖКТ, з боку шлунку, те ж саме відбувається і у підлітків у стані горя та втрати. У ситуаціях, пов'язаних з втратою, у ситуаціях, пов'язаних з травмою, у них з'являються головні болі, навіть якщо дитина може виписати свою травму словами, щось погане зі мною сталося, мене образили, я засмучена, дитина може цього не говорити, замість цього буде говорити її тіло, будуть говорити фізичні реакції, людина буде виражати свій біль, чи як біль у шлунку, або як головний біль. Підлітки також, вони схильні дуже інтерналізувати свої відчуття, не завжди розуміють їх і не завжди вважають здатні безпечно виражати свої почуття, і через це вони можуть бути схильні до самоушкодження. Це вони можуть різати себе, можуть проколювати шкіру, або вступати у ризиковану сексуальну поведінку, або можуть вживати навіть наркотики та алкоголь. І що деякі такі реакції, вони є, в принципі, іноді так будь-які підлітки, в принципі, схильні до ризикованої поведінки, але підлітки, які пережили травму, у них немає кордонів, у них вони йдуть, як говорять, во всі тяжкі. Вони намагаються заглушити свій біль, намагаються заглушити жах втрати. У той же час підлітками, в принципі, все складно. Підлітки розуміють поняття про смерть, вони розуміють, що відбулося, але вони почувають себе непереможними. Вони, знову ж таки, не відчувають ці рамки, не відчувають ці кордони безпеки. І вони ніби намагаються пробувати розшатувати ці рамки. Далі, наступний слайд, будь ласка. Зараз мені здається, що важливо розуміти, що навіть якщо дитина або підліток переживає травму або смерть близької людини, це далеко не обов'язково означає, що дитина буде реагувати саме тими симптомами, про які ми тільки що говорили. Звичайно ж, ми маємо поговорити про фактори ризику та захисні фактори у дітей. Тому що якщо практикуючий спеціаліст, ви працюєте, наприклад, з підлітком, який демонструє деякі симптоми, про які ми говорили раніше, це не обов'язково означає, що ця людина саме травмована, або перебуває, і навпаки, якщо людина пережила травму, була свідком жахливих подій, або втратила члена родини, це не обов'язково означає, що така людина, вона приречена на психічні проблеми.
Як же це все працює? Нас ми всі маємо фактори ризику і маємо захисні фактори. Давайте поговоримо про деякі з цих факторів в контексті дитячої травми та горя. Отже, коли ми працюємо з нашими клієнтами, коли ми діагностуємо дітей, з якими працюємо, в першу чергу треба звертати увагу на тяжкість подій. Наскільки серйозною була подія? Наскільки це була велика подія? Чи це просто переїзд в іншу частину країни, і сім'я не постраждала, і сім'я працевлаштована, сім'я стабільна? Це один випадок. А інший випадок, якщо трапилося дійсно щось страшне, потім питання, наскільки сильно постраждала дитина або близька людина. Можливо, наприклад, родич загинув дуже страшним чином, можливо, батько загинув, довелося переїхати до іншої країни, і мати зараз не може працює через те, що вона у важкій депресії, не може возити дитину до школи дитини, тобто і це так, тобто це також буде впливає. Чи дитина розлучена зі своїми опікунами, як я тільки що говорила у своєму прикладі, тому що, як ми знаємо, батьки та опікуни, вони дуже важливу роль грають для забезпечення безпеки дитини або підлітка та збереження відчуття нормальності життя. Отже, треба звертати увагу на тяжкість події. Також треба поговорити про близькість до події. Близькість – це важливий фактор. Іноді діти втрачають якогось родича, але вони цього не бачать. Вони не знають про це. Вони не ходили на похорони, вони ніби відсторонені від цього досвіду. І навпаки, дитина може бути дуже сильно задіяна в процес. Вона була на місці, коли це сталося, мала дуже близькі стосунки з цим родичем, пройшла всі ці етапи процесу помирання, або була свідком жахливих подій. Отже, близькість дитини до подій – це також важливий фактор. Я завжди кажу батькам, коли вони читають книжки, і коли вони читають такі книжки, як «Гаррі Поттер», я завжди кажу, спочатку читайте книгу, перед тим, як дивитися фільм, щоб дитина могла контекстуалізувати цю історію, яку читає батьки, тому що ось поруч ми сидимо з мамою чи з татом і слухає, тобто батьки можуть заспокоїти дитину, можуть обійняти дитину, поки вони читають книгу. Але якщо відразу ж сімирічній дитині показати фільм, дитина відразу побачить візуальні образи, усю цю магію, блискавки, якісь страшні образи, смерть, і все це може стати шокуючим для дитини, тому що ми знаємо, що дітям дуже складно концептуалізувати візуальні образи навіть у кіно, відрізнити вигадку від реальності, на відміну від книги. І знову ж таки, дитина для того, щоб спочатку познайомитися з цією складною інформацією, дитині потрібен безпечний простір, щоб поруч були батьки, які можуть модерувати та регулювати поведінку дитини. Близькість до події має значення. Отже, знову ж таки, далі реакція всіх, які здійснюють догляд, також має значення. Як реагували батьки? Чи батьки самі впали в великий через загибель родича? Наприклад, якщо мати повністю спустошена цією подією, це скажеться також на дитині. А з іншого боку, якщо мати може поратися, все ж таки може прокинутися якимось чином, чи правильно виразити своє почуття, подбати про дитину – це інша історія. І ще варіант, коли, наприклад, мати починає вживати алкоголь та наркотики, щоб втекти від реальності, звільняється з роботи, це погіршує ситуації. Тобто, якщо ми говоримо про реакцію батьків, не треба звинувачувати батьків, але важливо зрозуміти, як ця реакція впливає на копінг дитини, і чи зрозуміти, чи ця реакція у батьків це буде захисний фактор, чи навпаки фактор ризику. Ми знову говорили багато про травму поколінь сьогодні, часто говоримо про це, і це також дуже важлива тема. І якщо ми говоримо про попередню історію травми, чи була у дитини або у сім'ї історія втрат або травм, ми знаємо, що травма, так як ми знаємо, тут з'являється все більше і більше інформації, і не все більше і більше робіт про на тему того, що травма може передаватися з покоління у покоління.
Тобто, чи це можуть бути якісь сімейні історії, чи навіть на генетичному, на фізіологічному рівні травма може передаватися у родині. Зараз мені, звичайно, ми намагаємося, наука ще намагається зрозуміти, але мені як психологу важливо зрозуміти, яким чином пораються інші люди у родині, чи існує у родині така модель здорового копінгу, і якщо цю модель батьки зможуть передати дитині, це буде важливий захисний фактор. Тобто, наприклад, якщо вся сім'я може зібратися разом у моменти втрати та горя, може разом поскорбіти від своєї потері, чи навпаки, люди звикли ігнорувати, не говорити про втрати у своїй родині, ми не говоримо, ми замовчуємо це, тоді це буде фактор ризику. Тобто це також дуже важливий момент. Фактори сім'ї та громади. Також треба звертати увагу на культуру, на культурний бекграунд дитини, яка там релігія, яка етнічна приналежність дітей. Все це грає дуже важливу роль, тому що різним культурам та релігіям притаманні різні ритуали. І це дуже важливо знати про ці традиції, знати про традиції горювання, про традиції жалоби у цих культурах. І всі ці фактори вони можуть надавати дуже визначений ступінь захисту, а можуть бути значним джерелом підтримки. Прошу, отже, і все це і культура часто має позитивний вплив на те, як діти, їхні сім'ї та громади реагують і відновлюються та зцілюються від травматичного досвіду. Вибачте, трошки збилася. Зараз я хочу зробити маленьку паузу, якщо ви не проти, тому що ми зараз будемо робити. Ми зараз перейдемо. Анастасія нам зараз допоможе зробити режим перекладу. Дуже дякуємо, Венді. Зараз я пропоную на декілька хвилин можна випити водичку, зробити буквально декілька хвилинок, розім'ятися, потягнутися, а ми зараз перейдемо на послідовний переклад. У нас зараз буде працювати інший перекладач, мій колега. Kate, can you hear us? Great. So whenever you're ready, Kate, you can leave if you need to leave. Thank you. And I will introduce Max. Max is going to translate the second part of our training. Отже, інший перекладач буде перекладати наступну частину тренінгу нашого. And we would like to thank Kate for the first part with simultaneous translation. Дякуємо перекладачці Катерині за першу частину нашого перекладу. And I will return to the slides. Переходимо до слайдів. Anastasia, I think we'll go to the psychoeducational activities. Okay, thank you. All right, Max. So psychoeducational activities these are some activities that will really help to identify and normalize some of these deep feelings of trauma and loss. Отже, психоосвітні заходи допомагають визначити та нормалізувати почуття глибокої травми. What we want to do in doing this is you want to teach the child or the teenager the identification and the labeling of the feeling first before you actually process it. Тому потрібно навчити дітей, підлітків визначати та правильно називати свої
емоції, почуття перед тим, як вони їх зможуть пропрацювати. Anastasia, can you flip to the feeling chart, please? When talking about the feelings, they may not know what their feeling is that's worried or fearful. Коли ви говорите про почуття, дитина може не знати, що таке бути схвильованим чи наляканим. So showing them a feeling chart like this, which feel free to screenshot if you'd like. Тому ви можете показати їм ось таку картинку. Якщо хочете, можете зробити знімок екрану. And you could probably find similar ones online. Або можете знайти таблиці почуттів в інтернеті. This helps the child identify what feeling they may be feeling in their body. It helps to normalize what feelings are in general. Це допоможе дитині визначити в тілі, яке відчуття вони мають, і нормалізувати їх. Remember, the goal is to first identify this feeling, helping them normalize it, and then we'll work on safe expression of feelings. Запам'ятайте, що спочатку потрібно визначити почуття, а вже потім можна працювати над безпечним вираженням цього почуття. And by helping them express it, you could sit with them on the floor, or you could sit with multiple children if you're working in a group, in a circle, and you can share, how do I feel today? And pass the feeling chart around or hold the feeling chart up. Ви можете або на підлозі з ними сидіти, або сісти з дитиною, або сісти у коло з дітьми, з якими ви працюєте, та поставити питання, як ви себе почуваєте сьогодні, і передати цю таблицю, або просто підняти її. And I often, as the safe adult who's working with them, I model the feeling. I'll show my expression. I feel happy, or I'm so angry. І оскільки я і виступаю у ролі безпечного дорослого, то я буду показувати прикладом, що означає бути щасливим або злим. Anastasia, next slide, please. So once we help them start to identify the feeling states, we then want them to feel like they are able to express these feelings safely. Отже, допомагаючи їм визначити відчуття, можна переходити на наступний крок – це безпечне вираження їх. And this slide shows a variety of techniques. I'm going to talk about a few of them, but I won't have time to talk about all of them. На цьому слайді написані вправи, деякі з них ми сьогодні обговоримо. What I do want to say is that when you're doing art techniques with people, children or adults, Отже, стосовно мистецьких напрацювань, котрі ми виконуємо незалежно від вікової категорії, будь то з дітьми чи дорослими. I want you to be sensitive to the power of this work. Пам'ятайте про важливість цієї роботи та її силу. That this is art and play therapy, and a lot of this is from sort of a master's or PhD level work, and that you have to be very, very aware of some of the clinical nuances in the work that you're doing. So, you know, I would encourage you to reach out to us for some support, or I would also encourage you to perhaps look some of this stuff up in a deeper context, the more you use it.
Це у нас арт-терапія, ігрова терапія, вони створюються докторами філософії і так далі, і тому мають велику кількість нюансів. Тому я вас запрошую або нам писати стосовно цих вправ, або дослідити глибший підмурівок цих вправ. Okay, so when I think of grief and I talk to kids about grief, I think of it in a big ball of yarn. Отже, коли ми говоримо про скорботу, коли я говорю про неї, я думаю про клубок. And a big ball of yarn has taken a very long time to wind up, and it's going to take a very long time to untangle. So our trauma has taken a long time to kind of wind up, and we're going to take a long time together to untangle it. Великий клубок ниток, і оскільки потрібна велика кількість часу, аби він заплутався, так само потрібно його розплутувати довго. І те ж саме стосується травми, яка заплутується, складається одна на себе, потім потрібно її розплутувати. And you can draw on paper a ball of yarn, leaving white part and margins in the yarn for children to draw their feelings and write them in there. This is a great activity actually for teenagers. Можна намалювати цей клубок на аркуші паперу, показати дітям. Особливо це підходить підліткам, і вони можуть в просторі пустому написати свої відчуття. Anastasia, can you jump to the slide, please, for the worry dolls? Oh, thank you. So this is an example of feeling exploration activities that you could do with kids and teenagers. Ось вам мистецькі напрацювання, які можна виконувати з дітьми та підлітками. These are various slides of different worry dolls that children have made with me in my office. Ось на слайді ви бачите картинки, фотографії ляльок проти тривоги, котрі діти виконували в моєму кабінеті. You can use popsicle sticks, you can use paper, you can cut out shapes, you can use clothespin and yarn. Отже, можна використовувати палички від морозива, можна використовувати бумагу, котру можна вирізати в різні форми та фігури, або тканину. Some kids love the idea of using superheroes because it gives them power over their feelings. Дехто використовує з дітей супергероїв, тому що вони нам надають владу над нашими почуттями. And what these slides share as an example are ways for them to take the feeling that's within, identify the feeling, and externalize it in a way that's engaging and relatable to them in the moment. І ось ці фото показують вам, що можна визначити свої відчуття і можна їх виразити на зовнішніх об'єктах. If they choose to draw superheroes, like the slide I'm showing you, they can talk about what power they may have. Children who are bereaved or in trauma have a loss of control and power. This can help give them a sense of power and control back. Якщо, наприклад, супергероїв брати, то ви можете поговорити про сили, котрі матимуть ці супергерої від дітей, тому що коли діти пережили втрату чи травму, у них відбувається втрата сили та контролю. The sticks with up in the upper left-hand corner. Тепер подивіться, будь ласка, на лівий верхній куток на фотографію. Are feelings identified by a traumatized child. Each little worry doll is a representation of a different worry. Це ляльки, так би мовити, котрі дитина створила
під впливом травми, і кожна з цих ляльок відповідає якомусь аспекту тривоги. It helps them take the worry out from in here and put it out. A lot of these kids like to put these worries into a box. Це дає можливість вивільнити хвилювання та перенести його часто в коробку, як використовують діти. Or leave them in my office with me. Або залишити в моєму кабінеті. Which is okay because they can't handle how big these worries are in the moment. І це нормально, бо вони не можуть справитися з цими хвилюваннями в теперішній проміжок часу. You don't need sticks or any fancy materials to do this. You can also draw a gingerbread shaped person and cut it out. Палички, інші матеріали не потрібно навіть використовувати, можна просто намалювати силует людини і вирізати його. Anastasia, can you jump to the doll slide, which I think is 2 slides down? Thank you. You'll also see from these that some of these are dolls that have been handmade that were plain, and children could decorate them and design them any way they wanted. Ось на цьому слайді в нас ляльки справжні ручної роботи, котрі діти використовували і самі проєктували. In allowing them this expression, oftentimes we see the child in the doll. І це вираження дитини виступає як дзеркало її душі. And the child puts themselves into this, and as by doing this, gains control over their world and their feelings. І створюючи таку ляльку, дитина отримує контроль над своїм внутрішнім світом та почуттями. And you'll see there's also a puppet of a tiger on here. Також ви можете побачити тут тигра. And this child needed to feel stronger in their self. Дитині потрібно було в даному випадку відчути силу в собі. But he was only 7 and he didn't have the power to do it, so he made a puppet that was strong and fierce. Але дитині було всього 7 років, і тому вона не могла себе виразити таким чином, тому зробила ось таку ляльку. What I want to say about these dolls and puppets in particular Тепер стосовно загального, стосовно цих ляльок. they look really great and they sort of look complete. Виглядають вони, звичайно, чудово, виглядають завершеною роботи діла. But it's really not about the product in the end. It's about the process that the child had in making these. Але питання не результату, а питання процесу, котрий дитина пройшла, виконуючи цю вправу. I helped the children by using scissors and a hot glue gun, but this was the child's creation. Я допомагала дітям використовувати ножиці, клей гарячий, але загалом, власне, це продукт дитини. I tell the child, you do what you want, and I'm just your helper. Я кажу дітям, робіть за власним бажанням, а я вам просто допомагатиму. I don't ask if the doll needs hair or shoes or a face. Я не ставлю будь-яких питань стосовно того, що потрібно додати ляльці, як то волосся, взуття, лице тощо. I don't do anything other than to hold what they need to be held and to use the glue gun to keep them safe.
Все, що я роблю, це утримую простір, аби він був безпечним, та також допомагаю з клеєм, аби вони не піклися їм. When a traumatized child says, I don't know what to do, my response is, I wonder what you want to do. Якщо дитина травмована каже, я не знаю, що мені робити, ліпити, творити, я їй кажу, мені цікаво, що б ти хотіла, чи хотів би створити. And by responding this way, I am modeling safe, compassionate, kind, healthy reactions from an adult to the child. І таким самим чином я показую їм прикладом, що таке співчутливий, добрий, здоровий відношення дорослого до дитини. Which is equally as important as the art making itself. Це настільки ж важливо, наскільки і саме мистецьке напрацювання. Anastasia, can you move to the self-regulations slide, please? I think it's the next one. There. Thank you. So in going on to self-regulation, what we did first was we helped them identify the feeling. Now, what do we do with that feeling? We're going to help them self-regulate that feeling. Отже, ми змогли визначити наші відчуття у дитини, точніше, допомогли їм визначити їх. Тепер ми поговоримо про вправи на саморегуляцію. These are a variety of techniques that you can use to help them regulate when these feelings become so intense and so overwhelming. Це буде різноманіття технік для регулювання складних відчуттів. Anastasia, I'm going to have you go back to the torn art slide for a minute, please. And then we'll come. Thank you. These are examples of rip and tear or torn art with found objects. Ось вам приклад того, як можна розривати ваше мистецьке напрацювання. You don't need any fancy supplies to allow the child to have this activity to self-regulate themselves. Будь-які надзвичайні, чудові знадоби не потрібні для того, щоб виконувати таку вправу. The artwork on the right-hand side Подивіться, будь ласка, на малюнок справа. is from a 7-year-old who was traumatized. Чи навпаки зліва. Давайте подивимося. Це була робота травмованої дитини. And because of her trauma, she became mute. She didn't talk to anybody. І через цю травму дитина вона втратила вміння говорити, перестала говорити з людьми. So underneath the colored paper were actually words that she wrote on the paper. І ось як бачите, кольоровий папір, і там написані різні слова. About her fears and worries. Стосовно її страхів та хвилювань. The colored paper represented her shredding the paper and throwing it up in my office. Цей кольоровий папір був розірваний і викинутий на підлогу в моєму кабінеті. And through this action, this nonverbal, this movement, this expression, she was able to release a lot of that anger and shred it in a safe way. І ось цим виконанням розірвання дитина змогла вивільнити з себе велику кількість енергії. When asked, what would you like to do with it now?
she picked it all up and she glued it into a collage. Коли я її спитала, що ти хочеш далі робити з цим папером, вона підняла його, зліпила в колаж. And the next time she came, we went for a walk outside my office and she collected all of these pieces of outside. Наступного разу вона прийшла, і ми зібрали з нею на прогулянці всі природні елементи, котрі вона хотіла. And then glued them onto the collage. І наліпила зверху на цей колаж потім. So two important things happened, I would say, in this process. Отже, було дві важливих речі, що відбулося в цьому процесі. One is she was safely able to express her worries and fear and recontextualize them in her art. По-перше, було безпечне вираження у межах цього мистецького напрацювання її відчуттів, а по-друге, був змінений контекст. Another thing was we were able to go outside safely together, even though she was fearful. Use nature and looking around to calm her body and learn some coping skills. Також у нас відбулася безпечна прогулянка, незважаючи на її страхи. Природа змогла заспокоїти її і надала їй техніки уживання зі своїм досвідом. And make something beautiful out of this. And she was able to synthesize all of these things that she learned in this space for self-expression and coping skills. І вона набралася краси і змогла синтезувати весь свій досвід і всі ці уроки, котрі вона винесла з нашої роботи. Anastasia, do you mind going back to slide number 12, the list of self-regulation activities? Thank you. So that was one example of how to regulate the safe expression of the feeling after the identification, and then the regulation of the activity of the feeling. Sorry. Отже, ось вам один приклад я вам пояснила стосовно безпечного вираження своїх відчуттів і потім регуляції їх. And nature and walking and movement and dance and music are all really important in helping with breathing patterns, with regulation of these intense emotions. Музика, рух, танці – все це допомагає відрегулювати дихання впродовж таких навалів тяжких емоцій. When a child, a young child is in distress, blowing bubbles indoors or outdoors is a wonderful technique for regulation of breathing and calming. Якщо дитина молода, то для них надзвичайно чудово підходить вправа бульбашок. Тобто купляєте бульбашки, і вона може їх видувати, і це допомагає врегулювати її дихання та заспокоює її. We, the therapist, can model blowing bubbles and wonder and look at the bubble floating through the air. The child can become entranced in the bubbles and then learn to do the bubble blowing themselves. Терапевт може показати приклад, як можна захоплюватися цими бульбашками, що літають у повітрі, тим самим вводячи дитину у стан екологічного трансу, і вона може повторювати це. Another really great technique to use for self-regulation for young children would be something like dance, dance, freeze. Ще одна техніка для саморегуляції для регуляції молодих дітей – це танці та завмирання під час танців. Not musical chairs,
but allowing music in your room or your space and then turning it off to freeze. Це не коло навколо стільчиків, а вмикання музики та постановка її на паузу. When the music is playing and everybody's moving and acting silly, you turn the music off and you make it silly and say, freeze. And it teaches them to calm in that moment, that they have the ability to try to regulate some of that really intense behavior and then turn the music back on and let them go about dancing again. Тобто під час того, як грає музика, діти танцюють, потім вставити її на паузу, і діти повинні завмерти. Це їм допомагає, знову ж таки, саморегулюватися. One more thing for really little children, you could play I spy and look around for something in a certain color. I spy that something blue in the room. Отже, також ви можете останній пункт побачити. Написано «Я шпигую», мається на увазі «Я бачу якийсь предмет, і я хочу, щоб ти його відгадав». Тобто, наприклад, я бачу щось синє в кімнаті. What we're doing is we're teaching them a calming technique that we use as adults a lot in focusing intensely on one thing. And when we focus intensely on that one thing, some of the other anxieties dissipate. Це заспокійлива техніка, яку дорослі часто використовують, коли зосереджуються на чомусь одному, і це допомагає також врегулювати себе. And when we're taking turns with the young child and they've chosen, I spy something pink, we can breathe in our response. We could say, I wonder where that is. And we can take our time to model some calming for that child while we're searching for that pink object that they picked. Це гра йде по черзі. Наприклад, дитина каже, я бачу щось рожеве і хочу, щоб ти це відгадав. І тоді ми можемо погудіти голосом зі словами, що ж це може бути, і тим самим відрегулювати наше дихання та дихання дитини, поки ми шукаємо цей предмет. And just to touch on some activities that are terrific with teenagers. Тепер для підлітків декілька технік. I encourage teenagers to write in journals, but it doesn't have to be like, dear diary, today I felt sad, because that doesn't work. Отже, щоденник. Раджу писати, вести щоденник, але не мається на увазі якісь банальні речі. I tell them to write really strong words or one word and draw pictures around it. Doodle, do a mashup of different words. It doesn't have to be anything cohesive. Потужні слова я пропоную їм писати, малюнки малювати навколо цих слів, розмальовувати абракадаброю ці малюнки, і не повинні їх нотатки бути зв'язними, будь-що можна робити в щоденнику. I also encourage teenagers to write a poem or a mantra that they can hold on to. They don't have to share it with me, but something that they could keep to themselves and hold closely. It's silly or important or beautiful, whatever they choose. Також я запрошую їх написати поему або придумати собі мантру, котру вони можуть, про котру вони можуть роздумувати наодинці з собою, зі мною ділитися не потрібно, і вони можуть бути натхненні на це мистецьке напрацювання або якоюсь красою, або навіть щось несерйозне вони можуть створити. And one final thing, though there are millions of other ideas. І на завершення ще одна ідея серед багатьох.
you could have kids, teenagers, or middle school children or elementary school children do this. Будь-хто може виконувати, діти, підлітки, дошкільний вік. They could take a piece of paper and do on each side, they could divide it into 3 pieces or have one for each page. Взяти аркуш паперу, розділити його на 3 частини. I wonder, I wish, I hope. І на одній написати «Мені цікаво», на іншій «Я хочу», та на третій «Я сподіваюся». I wonder what it's like when someone dies for that person. Цікаво, як це, коли хтось помирає і що ця людина переживає. I wish this terrible thing never had happened. Я хочу, щоб жахіття ніколи не траплялися. I hope I can feel safe someday, or I hope I can get ice cream. І я сподіваюся безпечно почуватися, сподіваюся, що мені куплять морозиво. Their wonders, their wishes, and their hopes could be anything from deeply serious to deeply silly. Їх цікавинки, їх бажання, їх сподівання можуть бути дуже серйозними і також можуть бути дуже несерйозними. It can be a drawing, it could be words, it could be scribbles, whatever they want. Можна словами, малюнками, знову ж таки абракадаброю виражати свої ці 3 категорії. Because what they're doing is they are thinking about things in a different way, and they're taking control over things that are out of control for them. Тобто, що вони роблять, це беруть речі, феномени, котрі вони не можуть контролювати, і виражають їх таким чином, котрими вони можуть контролювати, котрі. And in doing so, they're regulating some of their feelings, these intense feelings that feel so out of the norm. І тим самим чином вони регулюють свої відчуття, надзвичайно тяжкі відчуття, котрі не є нормою. This is not a comprehensive list of everything you can do. These are springboards of what you can do. Це не список окремий всіх вправ, котрі можна виконати. Це всього-навсього вам натхнення та підмурівок ваших власних технік, котрі можна виконувати з дітьми. And when working with children who are traumatized or who are mourning, there's not one thing that you can do that will make it better. This is a process for them to feel safe. З дітьми в травмі та скорботі ніяка одна техніка не спрацює. Це техніки для того, щоб вони почувалися безпечно. Anastasia, can you move to the next slide, please? It's our last one. So in saying some of this, I realized I could probably talk to you all forever about this work. Безкінечно можу з вами говорити про цю роботу. But I want to save time for questions and answers. So I'm going to just say a few things about a note on art making when you're working with children and trauma. Тому хочу залишити ще час на питання, відповіді. Тому тільки Добрий день. Яку ціну помідорчики ваші? Like I mentioned, not one directive or one craft will help a child heal. Тільки поговорю про творчість з дітьми та підлітками. І, як я вже зазначила, жодна з вправ наодинці не допоможе виправити горе. We, as the counselors, need to provide a safe place and a sense of control for them to explore these incredibly intense feelings.
Ми, як психотерапевти, психологи, повинні надати дітям безпечний простір та почуття контролю для того, щоб вони могли пропрацювати ці відчуття. There is no specific timeline for people who are in grief or for children who are in grief. They need to go at their own pace, and we need to hold them in that space. Немає якогось визначеного проміжку часу для горювання та опрацювання травми. Всі будуть працювати та опрацьовувати і зживатися з нею у власному темпі. And finally, I would be very cautious to say, do not interpret a piece of artwork to mean anything specific, that art can have many, many expressions, and to always ask the child or the teenager, what does that mean for you? І пам'ятайте, на завершення така пересторога вам, що не тлумачте їх мистецькі напрацювання, оскільки мистецтво виражає по-різному різних людей, і в будь-якому випадку я би ставила їм питання, що для тебе ось цей результат твого мистецтва. So having said that, I think we could probably stop the slideshow and open to some of the questions in our chat. Отже, завершуємо нашу лекцію, презентацію, і тепер, будь ласка, питання у чаті. We have about 20 minutes remaining. If you have questions about anything that I've brought up or anything that has come to mind, I think what we'll ask you to do is post it in the chat room, and Max and I will sort through it together with Natalie and Anastasia. Отже, у нас залишилось десь 20 хвилин на наші питання. Пишіть, будь ласка, в чат їх, і ми їх пропрацюємо, віддамо відповідь на них. Wendy, thank you so much. Yes, if everyone has a question, please post it in the chat. Дякую, Венді, дуже сильно. Якщо у вас є можливість і є бажання, будь ласка, пишіть ваші питання в чат. And we have first question. So the first question is from Veronica, and she asks, what is the whale breathing? What is the way of breathing? Oh, The whale. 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 oh, whale breathing. I'm so sorry. Whale breathing. It's for younger children, I would say up to 8 or 9 years old. You want to lie down on the floor and pretend you're a whale at the beach. Отже, це для маленьких дітей до 9-8 років. Вони лягають на підлогу і уявляють, що вони кит, котрий лежить на пляжі. And you breathe in really deeply through your belly to make it rise like a whale. І вони уявляють, що коли вони вдихають, в них підіймається живіт, ніби як кит, котрий підіймається над просторою океану. With their hands on their belly, and then exhale as if your mouth is their spout. І потім видихають через рот, ніби як випускають всю воду, котрі кит випускає через свій верхню частину голови. And their feet could be flat on the floor, or they can have their knees bent, but you want to do it several times in a row to help them regulate and have fun with breathing. Вони можуть або лежати з ногами зігнутими, або розпрямленими, і провести цю вправу декілька разів для того, щоб насолодитися її та отримати задоволення.
Um, I'm tracking the question, so I'm going to read them. I think it will be easier. Yeah. The next question, and I think we have two similar questions. Отже, зараз зачитаю всі питання. Наступне питання, здається, два схожих. What if a child or teenager don't want to do any art techniques? It feels like pushing for them, for him. Питання наступного характеру. Що якщо дитина не хоче виконувати мистецькі напрацювання, для нього це відчувається, ніби його заставляють, змушують. Don't do it. Відповідь на ваше питання, тоді не виконуйте ці вправи з ним. It's important to meet the teenager where he or she is at. Важливо працювати з дитиною на рівні, котрому вона знаходиться. They've lost all control and they need to gain control. So sometimes just playing music and sitting in the space and just talking about whatever is okay to do. You need to build a relationship with them. That's what's most important. Вони все втратили, можливо, потрібно просто з ними поговорити, обговорити і теми, котрі їх хвилюють, і таким чином вилаштувати стосунки. The next question. Так, наступне питання. Wendy, you extended the age of the last group, the teenage group, from 18 to 22. Can you speak more about this? Is it because of the trauma of our children and therefore aggression, or is it a general trend? Отже, питання. Ви продовжили вік останньої групи з 18 років до 22. Чи це через травмованість саме наших дітей, а отже і регресію, або це загальна тенденція? Можете пояснити, будь ласка? That's an excellent question. Чудове питання. We know that now through neuroscience that the adult brain isn't fully formed until age 24 to 26. Ми знаємо з науки, що тепер, що мозок дитини формується до 24-26 років. And the more the technology is growing, the more we're understanding about the teenage brain. Технологія дає нам можливість більше і більше досліджувати і розуміти мозок підлітків. And because teenagers are so predisposed to risk-taking behaviors, we can see that the behavior is showing us that their brain and their functioning isn't fully like the risk-taking isn't fully sort of grown out of it until they're in their early 20s. Підлітки займаються ризикованою поведінкою, і технологія показує нам, що точніше, ми бачимо, що мозок продовжує ось цю ризиковану поведінку до 24-26 років. And I just lost my train of thought. And we want to help them regulate that behavior. What was the second part of that question? Sorry. Anastasia or Max, what was it? I lost my... The second part was, did you extend it from 18 to 22 because of the trauma of yeah. our kids, or is it just Thank you. Thank you. So to answer the second part, trauma will cause a delay in their development at times, or it may cause a delay in their development. Ірино, продовжуючи відповідь на ваше питання, травма впливає на розвиток дітей і створює, продовжує розвиток їх. Also, we don't want to discount what COVID did to all of the children and adolescents. Точніше, призупиняє його. І також потрібно пам'ятати про те, що ковід зробив для розвитку всіх дітей та підлітків.
And we don't have all the studies as they're being done, but the studies that have been done show that at a pivotal point for child development, as teenagers were starting to gain more independence and autonomy, they were halted and told to sort of stand in place. Немає ще всіх досліджень, але говорили ті, які є, говорять про те, що діти, котрі проходять через критичну точку розвитку, коли вони вилаштовують свою автономію та незалежність, цей процес був призупинений через пандемію. And that hindered their development and possibly delayed it. So I extended it because COVID was a global trauma. And now other kids who have trauma or grief on top of it is added. It can be complex trauma. So yes, I delayed that number because we're starting to see the delay in that age group. І тому, як я вже сказала, ковід завадив та призупинив розвиток цього дитячого мозку, і також ковід був глобальною травмою, і тому довелося розширити цю вікову категорію. Thank you. And we have a few more questions and maybe around 10 minutes. Дякую за відповідь. Ще декілька питань є і 10 хвилин десь. At the end, I will talk a little bit more before we close about the next emails and some updates and how you can get the video and all of these admin things. Під кінець нашої зустрічі я проговорю, як встановити зв'язок з нами, як до нас достукатися, так би мовити, і як отримати, і де можна буде подивитися запис цієї лекції. So the next question is, Отже, наступне питання. do you ever refer children to a psychiatrist or a family doctor? Чи ви з часом переводите дітей до психіатра чи сімейного лікаря? And what would make you think you need to make such a referral? І якими аргументами ви керуєтесь для того, щоб направити дитину до них? Yes, I do. Так, я таке роблю. I have a specific scope of practice. I work with children and parents on behavior. So oftentimes, if the changes in the behavior are not showing, I will recommend the pediatrician or my med provider. Отже, у мене є, так би мовити, відповідальність, котрою я займаюся, це поведінкова терапія для дітей та дорослих. Якщо поведінка не змінюється, тоді я або їх до педіатра направляю, або до психіатра. For instance, I'm working with a 12-year-old who has trauma and who has stomach aches and headaches. Отже, працюю я, наприклад, з 12-річним хлопчиком, у котрого є травма і болі в голові, головні болі та шлункові болі. These stomach aches and headaches greatly interfere with her life. And though she uses a lot of the calming techniques that we've talked about, and she has improved. Ця біль заважає їй жити, і хоч вона і використовує мої техніки, і трошки виправилася, вилаштувалося її життя. I would be negligent if I didn't have her checked out to see if there was something physical going on with her. So I recommend that she went to her doctor and there was nothing like an ulcer or something else going on with her. Але потрібно перевірити було, звичайно,
Можливо, в неї якісь фізичні вади, тому я її направила до її сімейного лікаря, і виявилося, що нічого немає. So I also work with a med provider who provides this particular child with medication, because sometimes we need to have, if it's very intense anxiety or depression, we need to have complementary treatments. І також з спеціалістом з надання ліків я поговорила стосовно тривоги та депресії, тому що часом потрібне паралельне лікування. I think this speaks to the importance of us as therapists and counselors knowing our scope of practice. І це важливий момент, тому що це підсвічує, наскільки важливо знати свою компетентність дій. And it's important that we treat the areas that we're trained to treat the child or the teenager in, and not go beyond that scope. І важливо працювати в сфері своїх відповідальностей і лікувати дитину в межах цієї сфери, але не переступати кордони. But that we also can provide these families and these children with professional and solid referrals to help them in their path to healing. Але в той же час ми можемо надавати їм професійні та підтримуючі найкращі направлення для того, щоб вони могли вилікуватися швидше. Thank you. Дякую. And we have the last question. I'm not sure if my translator, my online translation was good. So Max, I send it to you in the personal. All right, in the let me chat. see. We also Can you hear the echo? Yeah. We're trying. I'm trying to mute. Okay. We ask everyone, please mute your microphone. Будь ласка, вимкніть мікрофон. Thank you. Дякую. Just give me a second. Trying to decipher it. So distortion of perception in a child that sees his or her father both in dreams and in actuality. Any recommendations of parallel treatment? Okay. Is the father's still alive, but the child is having dreams about the father? The father has passed away. Oh, the father has died, and the child is having dreams of the father. How old is the child? Ось зачитали питання, які рекомендації паралельного супроводу, коли є порушення сприйняття, дитині вважається померлий батько як у сні, так і наяву. Підкажіть, скільки років дитині? You can unmute yourself. 9. So some of this is normal for a child in grief. Отже, по-перше, такий прояв до якоїсь межі – це нормально, коли дитина травмована та в скорботі знаходиться. When a child or a teenager loses a parent or a parent dies, коли дитина чи підліток втрачає батьків чи одного з батьків і, можливо, помирають вони. it's the biggest, most traumatic thing that can happen to a child. Це найбільш травматична подія їх життя для дитини. And in the dreams, our brain is trying to sort through these worries, this fear,
this trauma. І в снах дитина намагається опрацювати і розкласти по полицям всі ці переживання. The child is suffering. The child is extraordinarily sad, filled with sorrow. Дитина страждає, надзвичайно наповнена вона жалем та сумом. Helping them express this safely in your space will be key. І для допомоги їм потрібно, по-перше, створити безпечний простір. If you have toys or dolls or stuffed animals, I would encourage you to let the child play and see what happens in the themes of his or her play. Можете, якщо у вас є іграшки, ляльки, м'які іграшки, можете дати дитині погратися і подивитися, які лейтмотиви спливають. You can do some of the things that we talked about today with this child. Можете виконати мистецькі напрацювання з сьогоднішньої зустрічі, лекції. The child may likely be holding so deeply onto the father, into the memory and the longing and the missing that is popping out in their dreams. Можливо, дитина настільки сильно тримається за переживання та пам'ять про своїх батьків, що це все переноситься у сни. Doing activities to honor the memory of the father, like drawings or making picture frames and putting a picture in it, sharing stories about the father if the child wants to. Будь-які вправи, що допомагають вшанувати пам'ять батька, малюнки, написи, будь-що. Якщо дитина хоче цим займатися, будь ласка. I hope that helps. Сподіваюсь, відповідь допоможе. Thank you so much, Wendy. I'm sending a little reminders how much time we have. Дякую, Венді. Залишається у нас ще трошки часу. I just want to say that working with children in grief and trauma is very, very hard and taxing. And there's not one thing that we can do. We, as the therapists, need to feel comfortable in their horror. Скажу, що робота з дітьми в скорботі та травмованими дітьми дуже складна, оскільки нам потрібно створити для них маяк безпеки в той час, коли вони знаходяться в цьому жахливому стані. And sometimes that's just really hard. І часом це дуже складно зробити. I want to add that we have our supervision group and compassion support group developed specifically for these issues. Хочу сказати, що у нас є група супервізійна, у нас є групи самоспівчуття, котрі розроблені спеціально під ці запити. If you feel stuck, if you feel confused, if you feel burnout and don't know what to do, please message us or join one of our groups. Якщо ви не можете знайти прогрес, якщо ви спантеличені своєю роботою, то ви можете написати нам і дізнатися про ці групи. I'll just add an advertisement here that Mary and I lead the Thursday groups, and it's a safe space to explore your clinical struggles. And you'll likely see Max there too with us, helping us with language support. Також хочу зазначити таку рекламу, що група супервізійна ведеться мною та моєю співучасницею Мері, і також перекладач там також наявний. Thank you. Before we close, I just want once again thank everyone who joined us today, and Wendy and Max, you're rock stars.
Перед завершенням хочу подякувати всім, хто доєднався. Також хочу подякувати лекторці та перекладачу. Найкращі. A few announcements and kind of a few questions you may have about what's going to happen next. Декілька оголошень та питань стосовно, точніше, відповідей на можливі ваші питання. Later today or tomorrow, you will receive an email from me. Ще сьогодні ви отримаєте від мене, ще сьогодні або, можливо, завтра ви отримаєте від мене електронного листа. I will include all the information we shared in the chat today. Я вкладу туди інформацію, яка була поширена сьогодні на зустрічі. And I will include the information about how to get the certificate of participation if you need one, and how to download the video or watch the video. Також буде інформація про те, як отримати сертифікат про відвідування цієї зустрічі, якщо він вам потрібен. І також буде інформація про відео, як отримати запис. You don't need to worry about if I have your email, everyone who attended, I have a list of email who attended, so you will receive an email shortly. Не хвилюйтеся про адресу вашої електронної пошти. Всі, хто сьогодні доєднався, від всі адреси в мене є, тому скоро ви отримаєте повідомлення. I have a few announcements very quickly. Декілька швиденьких оголошень. We will be having more training series in upcoming this fall. And we would like to introduce the new kind of social media you can find us. Now we have an official Telegram channel where we will post all of our updates. I'm sorry, can we? Yeah. Так, I just let me translate that. Отже, на нашої цієї осені будуть нові навчання лекції, і також хочу повідомити, що у нас з'явився телеграм-канал, де будуть розміщені вся інформація, будуть оновлюватися вся інформація. I will send the link on the email as well. Цей телеграм-канал буде поширений покликанням в електронному листі, що ви отримаєте. Or you can just search First Aid of the Soul. Або ви можете просто знайти організацію по назві First Aid of the Soul. And if you have any questions about our services or questions to Wendy specifically, please email them to us and we will try to respond. I will send the email right now. Якщо є у вас питання стосовно наших послуг, чи, можливо, до Венді, власне, до Венді, то ви можете, будь ласка, розмістити їх в електронному листі і надіслати нам. Yeah. So we thank everyone again, and we hope to see you in our groups and upcoming trainings. Адреса електронної пошти в чаті. Хочу подякувати тепер всім і сподіваємося побачити вас в наших групах та наступних лекціях. Thank you. Дякую. Thank you, everyone. Thank you.